божественна передача. Передача швидою. На Олександра Зінченка призводить до першого українського забитого м'яча у ворота шведів. Швидою. Є! Як же тут не згадати Євро 2012? Андрій тоді асистував нинішньому своєму головному тренеру Андрію Шевченко. Ярмоленко, подача Шева, немає офсайду, Шева! Тащі! Є! Коноплянка спішиться в центр, Коноплянка б'є! Є! Прекрасна передача і здорово грає Андрій П'ятов. Наша відповідь, передача на 11 метрів. Запоренко! Запоренко! Вау! Микола! Запоренко! Просто нема слів.